Розв'язати нерівність означає, застосовуючи певні правила, знайти множину розв'язків даної нерівності. Цю множину називають числовим проміжком, які при розв'язуванні рівнянь у нерівностях можна розкривати дужки. переносити доданки з однієї частини в іншу, змінюючи знак доданка. Давайте спочатку згадаємо необхідні нам правила. Можна множити або ділити обидві частини нерівності на одне й те саме число. Увага! Якщо множимо або ділимо на додатне число, то знак нерівності не змінюємо. Якщо множимо або ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Починаємо з простеньких нерівностей 2х більше 14. Щоб позбутися множника 2, поділимо обидві частини нерівності на 2. Ділимо на додатне число, тому знак нерівності залишаємо без змін. х більше 7. Отже, множина розв'язків даної нерівності складається з усіх чисел, які більші за 7. Відповідь можна записати у вигляді числового проміжка, від 7 до плюс нескінченості. Щоб зобразити розв'язок нерівності на координатній прямій, спочатку позначаємо число 7 виколотою точкою, бо нерівність строга, і число 7 не входить у множину розв'язків. Потім штриховкою або дужкою показуємо множину чисел, які задовільняють дану нерівність. Давайте розв'яжемо ще одну нерівність. мінус 2х більше або дорівнює 14. Щоб позбутися множника мінус 2 біля х, поділимо обидві частини нерівності на мінус 2. Увага! Ділимо на від'ємне число, тож змінюємо знак нерівності х менше або дорівнює мінус 7. На координатній прямій помічаємо точку мінус 7. Нерівність нестрога, тому мінус 7 входить у числовий проміжок. На малюнку точку зафарбовуємо. А у запису проміжка біля числа мінус 7 ставимо не круглу, а квадратну дужку. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 7 включно. А ось вам маленька підказка. Коли зображаєте проміжок на координатній прямій, уважно дивіться на знак нерівності, який отримали у відповіді. Він вам і покаже напрямок штриховки. Знак менше, штрихуємо вліво. Що ж, перейдемо до більш складних нерівностей. Розв'яжіть дану нерівність 3 мінус 11 більше або дорівнює мінус 3 плюс 6. Змінна у є не тільки в лівій, а й в правій частині нерівності. Вільний член теж є і зліва і справа. Скористаємося першим правилом, перенесемо необхідні доданки. Мінус 3 було справа, переносимо його зі знаком плюс у ліву частину. Плюс 3 було в лівій частині, переносимо його у праву зі знаком мінус. Інші доданки переписуємо без змін. Отримали рівносильну нерівність. Зводимо подібні доданки. Мінус 8 більше або дорівнює 3, звільняємося від множника мінус 8 діленням. Увага! Ділимо на від'ємне число, тож змінюємо знак нерівності, Y менше або дорівнює мінус 3 восьмих. Нерівність нестрога, тож точка мінус 3 восьмих входить у числовий проміжок, зафарбуємо її. Знак менше показує нам, що штрихувати потрібно вліво. Y належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 восьмих, включно. Візьмемо ще складнішу нерівність. Відразу переносити доданки ми не можемо, бо вони закриті в дужках. Тому спершу розкриємо дужки. Хто впевнений у своїх знаннях, робіть це самостійно. А хто хоче, разом з нами. Перед першою дужкою стоїть множник 2, тому його треба помножити на кожний член дужки. Буде 4х7. Біля другої дужки немає множника, але стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, треба змінити знаки доданків. Було плюс 8 стало мінус 8. Було мінус 9х стало плюс 9х. З лівою частиною нерівності закінчили. Знак нерівності записуємо, як є. Перед наступною дужкою нічого не стоїть. Дужки просто опускаємо і мінус 2 переписуємо без змін. В цій нерівності доданків багато. Щоб нічого не пропустити, радимо підкреслити доданки зі змінними разом з їхніми знаками. Починаємо переносити 4х та плюс 9х переписуємо без змін, бо вони вже були в лівій частині нерівності. Справа було мінус 6х, перенесли і отримали плюс 6х. Ставимо знак нерівності. Без змін записуємо доданки, які були у правій частині 6. 2 Тепер переносимо. Було мінус 7 стало плюс 7. Було мінус 8 стало плюс 8. Ось так. І нерівність розв'язуємо і повторюємо теорію 6 класу. Тепер зводимо подібні доданки. Отримуємо нерівність 19х менше 19, звільняємося від множника 19 діленням. Отримуємо нерівність х менше 1. На координатній прямій точка 1 виколота, бо нерівність строга. Розв'язком нерівності є проміжок від мінус нескінченності до 1. А тепер натисніть на паузу і потренуйтеся самостійно. Якщо виникнуть труднощі, не хвилюйтеся. Далі є пояснення. З усім розберемося. Розгубилися. Спочатку робіть ті самі дії, як наче ви розв'язуєте рівняння. Всі дроби зводимо до спільного знаменника. Зверніть увагу, перед другим дробом стоїть знак мінус. Тож змінюємо знаки доданків, позбудемося знаменника. Для цього помножимо обидві частини нерівності на 36, переносимо доданки, зводимо подібні доданки, ділимо на мінус 11». Розв'язком нерівності є числовий проміжок від мінус нескінченності до нуля. Ось і все чудово, впоралися. Молодці!